Суспілі були проведені командно-штабні навчання. Відпрацьовувались злагодженість дій всіх підрозділів ДСНС, Національної поліції, комунальних служб, медичної галузі щодо ліквідації наслідків можливої надзвичайної ситуації воєнного характеру. До цього процесу підійшли ґрунтовно. Було проведено декілька теоретичних розборів ситуацій і вже останнім етапом – самі навчання. Потрібно було побачити, як на практиці реалізовується алгоритм дій, схема оповіщення та прибуття різних служб і їх транспортних засобів. Перший спецавтомобіль прибув за 7 хвилин від часу повідомлення про надзвичайну ситуацію. Менше ніж за півгодини вже всі служби були на місці. Кожен відповідав за свою ділянку робіт. Ліквідували пожежу, евакуювали постраждалих та надавали першу медичну допомогу. Підсумовуючи проведення відпрацювання, було зазначено, що по динаміці всі служби спрацювали оперативно і злагоджено. Належна екіпіровка і спорядження є в наявності. 24 лютого Росія напала на нашу державу. Ми бачимо ті бомбардування мирного населення, які є. Ми повинні до цього бути готові. Ми проводимо сьогодні навчання і тренування. Ми повинні готові бути до надзвичайної ситуації. Сьогодні навчання пройшли, я думаю, для першого разу на належному рівні. Всі служби спрацювали на відмінно. Навчання пройшли, я думаю, на четвірку. Ми будемо і далі проводити ці навчання. Штаб конкретно підготував змодельовану ситуацію, надзвичайної ситуації під час військових дій. Ми проговорили даний сценарій. Конкретно були задіяні всі служби в нашому місті, які це наявні, це ДСНС, поліція, РЕС, газовщики, наші міські комунальні служби, представники комунальної нашої медицини. Конкретно по сценарію, да, були відпрацьовані всі дії, які при реальній ситуації виникають, ми їх всі відпрацювали. Дай Бог, щоб у нас таких реальних ситуацій в місті не було. Маємо на це надію, молимося за це. Але ми повинні бути готові до того, щоб сміляни були надійно забезпечені тим, що ми в будь-який момент всіми службами виїжджаємо для усунення цих всіх ситуацій, пов'язаних з військовим мітингом. Також у ході підведення підсумків командно-штабних навчань своїм практичним досвідом поділилися смілянські рятувальники. Один із караулів 12-ї ДПРЧ нещодавно брав участь у ліквідації наслідків ракетного удару по торгівельному центру у Кременчуці.